День добрий! Сьогоднішня наша тема – це спорт. Адже, як відомо, в здоровому тілі – здоровий дух. Ви, мабуть, вже знаєте, що багато слів польської мови є запозиченими, наприклад, такі як «вікенд» чи «пендрайв». Але ще також дуже велика кількість є, власне, польськими. Це стосується медичних явищ. Наприклад, «порухніця» – це карієс, тому що зуб порохнявіє. І це стосується також теми «спорт». Зараз до вашої уваги 5 найкумедніших назв спорту польською мовою. На першому місці, і за популярністю, до речі, є футбол. А польською мовою це буде «пілка ножна». А що? Логічно. М'яч – це пілка. Її копають ногами, тому ножна – пілка ножна. І за цією ж логікою – пілка ренчна, відповідно, гандбол. На друге місце урочисто виносимо аж дві спортивні дисципліни, назви яких ну дуже логічні. Ось погляньте – кошиковка і щатковка. Кошиковка – це коли м'яч закидаємо у кошик, а щатковка – коли перекидаємо через сітку. Ви вже здогадалися? Так, звичайно, це баскетбол і волейбол. На третьому місці пропоную поставити колярство. І оскільки польська мова така вже логічна, давайте здогадаємось, де використовується в якому спорті кола, тобто колеса. Четверте місце відводимо спортам вальки. А валька, щоб ви розуміли, це не спорт, яким займається якась там валька чи галька. Валька – це боротьба. Боротьба, як вузька спортивна дисципліна, називається «запаси» і може бути в стилю класичним або вольним. А на п'яте місце у нас аж три слова-претенденти. Це «нарчарство», «спіначка» і «кренглярство». Що любиш робити в часі вольним? Часами любиш їздити на нартах, часами любиш вспінатися по гурах, а вечором любиш ходити з колегами на кренгле, тобто у боулінг. Цікавим є те, що поляки навіть до слова «альпінізм» мають свій відповідник – це «татерніцтво». Тобто, якщо альпінізмом ми займаємось в Альпах, то татерніцтвом в Татрах. Логічно? Думаю, що так. І зверніть увагу, поляки не кажуть «займовачі спортом», а «управлять спорт». Твоя цурка так ладні вигльонда, який спорт вона управє? Вона є бігачков. Але тут будьте уважні – бігачка – і бігунка – це зовсім різні речі. Бігачка – людина, що бігає, тобто жінка, а бігунка – це діарея. Отже, спорт – то здоров'я. Спорт тренує наше тіло, а вивчення іноземних мов – мозок. Чвічення чині містша, тобто тренування робить чемпіона.